Яблука будуть, але дорожчими, ніж торік. Приміром, на Черкащині зібрали 4 тисячі тонн плодів і планують зібрати ще стільки ж. Такий врожай фермери оцінюють як звичайний, а от ціни на яблука прогнозують зростуть на третину. Чому так, дізнавалися мої колеги. Станіслав обережно зриває яблука та складає їх у ящик. Це сорт «Чемпіон». Вродили добре, бо цвісти дерева не завадили заморозки. Провіряємо їх на щільність і на вміст цукру. Проводимо перед збором, проводимо дослід. Цукристість залежить від сорту і залежить від величини яблука. Якщо яблука трошки менше, вони можуть бути трохи солодші. У цьому фермерському господарстві 15 гектарів яблуневих садів. Вирощують 4 найпопулярніші сорти – Golden Delicious, Чемпіон, Гала та Семиренка. Під наглядом аграріїв тут кожне дерево. Аби продати яблука за хорошою ціною, на одному дереві має бути до сотні плодів. А це близько 20 кілограм з однієї яблуні. Окремо вирощують ще й ексклюзивні яблука-сердечка. Таких за сезон збирають до 1500 і потім продають поштучно. І кладемо їх потім на зберігання. Воно вже там лежить до певного якогось терміну, там орієнтовно це лютий місяць перед Днем Святого Валентина. Загалом врожай яблука аграрії називають хорошим, але плодівництво стає менш вигідним. Заробити планують на яблуках взимку, тоді прогнозують зростання цін на 30%. Трішки стало важко, так як війна внесла свої корективи. Ціни низькі на самі плоди, а затрати на вирощування високі. Трошки зараз важкувато. Ми ледь виходимо, в ноль виходимо і трішки там виходить заробити. Лише на Черкащині під плодово-ягідними культурами 5 тисяч гектарів. І майже чверть – це саме яблука. Аграрії нашої області мають можливість вирощувати якісний продукт, який забезпечує в повному обсязі. Імпорт нам не заважає. Найголовніше, знову ж таки, одна єдина проблема, яка на сьогодні є – це той стан, в якому знаходиться наша країна. Це воєнний стан. Цьогоріч на Черкащині планують зібрати близько 9 тисяч тонн яблук різних сортів. Нині закупівельна ціна кілограма для продуктових мереж від 10 гривень, а в крамницях яблука коштують від 14 гривень. Традиційно здорожчання варто очікувати вже в грудні. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».